Сьогодні ми будемо вивчати цікаву клітину нервової тканини – нейрон. Нейрон – електрично збудлива клітина, що обробляє або передає інформацію у вигляді електричного або хімічного сигналу. Тисне на клітину. За функціями та будовою нейрони поділяють на три основні типи. Аферентні – чутливі. Сприймають та передають збудження від рецепторів до інших нейронів. Еферентні – рухові і секреторні. Передають збудження до виконавчих органів і до скелетних м'язів. Проміжні – вставні. Зв'язують одні нейрони з іншими. За характером виникаючого ефекту їх поділяють на збудливі і гальмівні. Нейрон складається з тіла і відростків. Тапай на нейрон. Короткі, сильно розгалуджені відростки – дендрити. По ним нервові імпульси надходять до тіла нервової клітини. Дендритів може бути один або декілька. Кожна нервова клітина має один довгий відросток – аксон, по якому імпульси спрямовуються від тіла клітини. Довжина аксона може досягати декількох десятків сантиметрів. Об'єднуючись у пучки, аксони утворюють нерви. Кінцеві ділянки аксону – термінали. Розгалуджуються та контактують із іншими нервовими, м'язовими або залозними клітинами. На кінці аксону знаходиться аксонний бугорок – генератор нервових імпульсів. Через ці контакти – синапси – передається збудження. Клітинне ядро нейрона відрізняється від ядер інших типів тканин організму великими розмірами, світлим, пухирцеподібним характером та наявністю великого базофільного ядерця. У нейронах з високою інтенсивністю білкового обміну ядерців може бути більше. Їх кількість може збільшуватися при підвищенні функціональних навантажень на нейрон. Шванівська клітина, лемоцити, допоміжні клітини нервової тканини, які формуються уздовж аксонів периферичних нервових волокон, створюють, а іноді руйнують, електролізуючу мієлинову оболонку нейронів. Виконують опорну, підтримують аксон, та трофічну, живлять тіло нейрона, функції. Підсумуємо. Довгі відростки нервової клітини, аксони, покриті мієлінової оболонкою. Скупчення таких відростків, покритих мієліном, жироподібною речовиною білого кольору. У центральній нервовій системі утворюють білу речовину головного і спинного мозку. Тисне на мозок, короткі відростки, дендрити. І тіла нейронів не мають мієлінової оболонки, тому вони є сірого кольору. Їх скупчення утворюють сіру речовину мозку.